Тренування з м'ячем у дівчат з волейбольного клубу «Новатор» відбулися на спортивному майданчику в Хмельницькому парку імені Михайла Чекмана. Тут багато упражнень на виносливість, бігаємо. Там робимо багато вправ на витривалість, бігаємо, є кардіонавантаження. Ми вже добре набігались, 10 днів тренуємося. Сьогодні вирішили зробити святкові тренування, зустріч з м'ячем. Ще практично нічого не виходить, але нічого страшного. Практично ще не виходить, але... Нічого страшного, інтересно для разнообразия. У попередньому сезоні жіноча збірна Хмельницького «Новатора» виграла чемпіонат України з волейболу серед жіночих команд вищої ліги. Тож у новому виступатиме вже в суперлізі. Аби перейти в суперлігу, Хмельницькому «Новатору» знадобилося 1,5 роки. Ну, ми хотіли туди. Ми могли ще в перший рік туди потрапити, але нам знадобився рік, аби стати дужчими, підсилитися досвідченими гравцями. Ми це зробили і все вийшло. Так і це вийшло. Подачу приймає капітан Хмельницького «Новатора» Тетяна Хилюк. У команді вона грає від початку її створення. Попереду нас чекає кропітлива робота. Суперліга – це вже рівень вищий. Треба буде набагато більше роботи, багато прикласти зусиль, емоцій, більше тренувального процесу. Ну, звичайно, це все набагато серйозніше, як вища ліга. 3 тижні грає в Хмельницькому «Новаторі» майстер спорту України міжнародного класу Ангеліна Мірчева. Мені не було тяжко влитися в цей колектив. Я прийшла, швидко влилась. Коли тебе окружають нормальні, розуміючі люди, то... Якби і вливається швидше. Ангеліна каже, разом з командою готова зіграти в суперлізі. Хотілося б, звісно, війти в четверку кращих в Україні команд суперліги і поборотися вже за медаль. І я надіюся, я думаю, що це можливо. Можливо, якщо ми будемо працювати так, як ми зараз працюємо. У чемпіонаті України з волейболу серед жіночих команд суперліги Хмельницький «Новатор» стартує в вересні. До цього в клуба заплановані 2 виїзних збори. Ярослава Антошевська, Дем'ян Цегольник. Новини Поділля Центр.